Пенсійним фондом пріоритетне завдання, яке стоїть на сьогодні, це поліпшення якості саме обслуговування громадян. І всі ті сервіси, в тому числі електронні, які запроваджено вже або в майбутньому планується запровадити, будуть реалізовані лише на користь наших громадян, які звертаються. Все це зроблено з метою доступності тих послуг, які надаються органами пенсійного фонду, для того, щоб людина мала змогу в комфортних умовах отримати ту чи іншу послугу, не виходячи з дому.